Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 6 грудня 2014 року, субота. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих Амфілохія, єпископа Іконійського, і святого Григорія, єпископа Акаргантійського. Святий Амфілохій народився у побожній християнській родині і походив із Кападокії у Малій Азії. Юнаком мріяв стати адвокатом, однак покинув світ і посвятив себе служінню Богові. Поселився у пустелі. У 374 році духовенство і вірні міста Іконіюм обрали його єпископом. Того ж року Амфілохій скликав Іконіюмський синод, на якому було засуджено єретиків-македонян, що заперечували божество третьої особи Божої. Він написав окремий твір, у якому доступно пояснив науку церкви про Святого Духа. Амфілохій боровся також проти єресі аріян. Господь наділив вірного Божого слугу даром зцілення молитвою. Амфілохій був сердечним приятелем святого Василія Великого і святого Григорія Назіанського, який називав його єпископом без вад, ангелом і вісником правди. Амфілохій, якого називають отцем церкви 4 століття, уснув у 400 році. Святитель Григорій, єпископ Акаргантійський, народився на острові Сицилія в селищі Преторія, недалеко від міста Акарганта. Хрещеним батьком немовляти Григорія при хрещенні був єпископ Акаргантійський Патаміон. До 10 років хлопчик оволодів грамотою, умів читати, співати церковні пісні. Духовне провідництво над ним було доручено архідиякону Донату. Святий Григорій прислуговував у церкві в Акарганті 10 років. Коли помер єпископ Акаргантійський, найстарші клірики і імениті громадяни Акарганта прибули до Рима з проханням визначити наступника на їх катедру з тих кандидатів, які були представлені. Проте папа призначив єпископом святого Григорія. Декілька років святитель Григорій мирно управляв врученою йому від Бога паствою. Був захисником знедолених, мудрим проповідником, чудотворцем-цілителем. Навіть в архієрейському сані святитель Григорій вів життя чернця-подвижника, ревно беріг чернечі обітниці, оточений любов'ю вірних, управляв єпархією до свого мирного упокоєння. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангелія від Євангелиста Луки з 9 глави, з 57 по 62 стишок, де є такі слова. А як вони подорожували, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови приклонити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька. Залиши мертвим ховати своїх мертвих», сказав Ісус до нього. «Ти ж іди, проповідуй царство Боже». Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з домашніми моїми попрощатися». Ісус сказав до нього: «Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, нездатний до царства Божого». Ти ж іди, проповідуй царство Боже. Проповідувати Боже царство – це не лише справа священників-проповідників, але також кожного християнина, зокрема. Бо навіть більше, саме прості християни є плодом проповіді священника і свідоцтвом Божого царства на землі. Христовим учням є що проповідувати заради Христового царства. Не перекладаючи всю працю на проповідників, можемо сміливо давати живу проповідь свого життя в подружній вірності та чистоті. Давати приклад праці та дбайливого батьківства. Надзвичайно промовляє приклад чесного держслужбовця, прокурора чи судді, який не боїться того, що він християнин не лише у церкві, але і на роботі. Пам'ятаєте гасло «Пролетарії всіх країн, єднайтесь». Можемо трохи змінити і вийде: «Християни всіх професій, єднайтесь». Ми вчимося, на жаль, для школи, а не для життя. Сенека. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.